Важче пробачити, чи все ж таки попросити пробачення будемо сьогодні з'ясовувати у програмі діалоги. І, власне, у гостях у нас сьогодні отець Василій Юрина. Доброго дня! Вітаю всіх вас. Ми давно я вже хотіла записати програму на цю тематику і вас про це повідомила. І ви сказали, що тема дійсно дуже актуальна завжди. То давайте ж поговоримо про те, що таке образа, чому люди ображаються і як навчаться пробачати. У нас всередині закладено Богом відчуття святості і справедливості. І совість, розум це ті чинники, які допомагають нам розуміти причини і наслідки тих чи інших вчинків наших і навколишнього середовища. І коли ці вчинки досягають якоїсь критичної межі, людина, як правило, намагається реагувати. Це скажімо так, з хорошої сторони. Є ще інша сторона це наше особисте его. І є вчинки, які ображають. Скажем так, загальні принципи істини. А є вчинки, які перешкоджують мені а, і змушують мене неадекватно і часто реагувати на оточуючих. І от в цьому треба вміти а, а, розібратися. Чи я правильно ображаюся, чи я неправильно ображаюся. В першу чергу. Як це правильно, а як неправильно? Коли а, ми на кон ставимо тільки особисті якісь а, бачення, скажімо так. Навіть не об'єктивні частенько. Якщо ми отримуємо зауваження по справі, наприклад, там хтось любить курити в громадських місцях, хтось лається, хтось смітить в громадських місцях, якщо людині робити зауваження і вона ображається, її образа є, ну, скажімо так, зовсім неоснованою. Коли ж отримуються якісь речі, які ми... Не по заслугам. Чи, да, через намагання на шляху до істини отримуємо, і нам перешкоджають, скажімо так, ну, це можна вже об'єктивно оцінювати і в якомусь плані реагувати на це. А чому важливо пробачати, а не затримувати в собі образу надовго? Єдина молитва, яку нам дав Господь Ісус Христос, це молитва Отче наш». І в ній якраз Спаситель в коротких змістовних тезах. Намагається дати нам закон існування. І говорить нам він так: якщо ви любите Отця Небесного, якщо ви хочете бути від нього прощені, і ви залишаєте іншим ті образи, які є у вас на них. Чи це більш основні, чи це менш основні. Але ж інколи ну, для когось слово вибач сказати не так же і важко, і сказати, я тобі вибачаю так само. Тобто сказати ще не означає зробити. Як зробити це усвідомлено, як відпустити ситуацію повністю? Деталі частіше ми спостерігаємо, що люди не стільки намагаються на собі працювати, щоб бути хорошими, скільки видавати себе за хороших людей. І же в цьому плані і ця річ. Якщо з дитинства привчили батьки, старші, вчителі, а за якісь свої проступки вибачатися, це може мати таку звичку, звичку просту і часом, яка під собою нічого не має. Для того, щоб реально вибачитися, потрібно порозуміти проблемність свого напрямку негативного і бажати виправитися. Дуже важливо. Чи має те, що ми затримуємо в собі образу, такий накопичувальний ефект? Тобто, наприклад, якщо ситуація на роботі із стресами, так, то у людина це накопичується, накопичується і може закінчитися вибухом емоцій. Чи так само з пробаченням і з образами? Це в кожного по-своєму. Любий лікар скаже, що якщо занадто довго тримати образу на когось, будуть і фізіологічні, і психологічні, скажімо так, збої в організмі. І це нам потрібно чітко розуміти, що довго так не можна. Певний час людина повинна тільки перед Богом і перед близькими бути такою, яка вона є. Але виказувати свої недоліки перед всіма не буде доречно, тому що люди інші можуть скористатися цим і не допомогти, а навпаки, затоптати. І в такому плані дійсно людина повинна навіть багато речей в собі скривати, але не від Бога і не від самої себе. Бо дедалі модно стає повністю зволікати тими реальними процесами, які є всередині. А та ж сама совість це голос Божий в людині, який підказує людина, ти йдеш не туди. І якщо цей голос спалити, якщо ці тормоза спалити, навіть важко уявити, де людина опиниться. А що важче пробачати чи просити пробачення? По-різному, по-різному, але напевне важче просити пробачення. Як правило, у нас завищена категорія самооцінки, і ми дуже з великою неохотою хочемо себе перед кимось принизити. Дуже багато хто вважає, що якраз просити вибачення це приниження. Насправді ні. Насправді це об'єктивна оцінка, яка допомагає потім правильніше оцінювати свої здібності і йти далі вперед, крокувати вперед. Без цього неможливо справжньої доверженості. І всі інші напрямки в такому хибному напрямку, вони просто будуть як будівля на поганому фундаменті, яка розвалиться в найближчий час. А чи є люди, які не заслуговують пробачення? З точки зору Біблії, Святого Письма Бога, майже таких нема. Ми бачимо перший приклад людини, яка потрапила в рай. Не Іоанна, Хрестителя, не апостолів, які були з Господом, а того розбійника, який себе порозумів, вибачився перед Богом. І він навіть і не думав, що він може бути там, де буде цей праведний. І він просить: хоча б згадай мене там, де будеш ти, тому що я точно знаю, де я буду, моє місце в пеклі. І цей стан він дуже цікавий. Цей стан дуже схожий на стан блудного сина, який порозумів свій стан і прийшов до Отця Небесного, і Отець Небесний його прийняв. Це надзвичайно цікава річ. Без цього неможливо справжнього релігійного життя і діяльності і успіху. Я нещодавно бачила в одному документальному фільмі інтерв'ю із жінкою, дитину якої вбили. Але вона вибачила вбивцю навіть, ну. Це вона визнала, що вона не тримає образу. Вона із релігійної точки зору, вона вибачила, вона відпустила ситуацію. Значить, так мало бути, все дається не просто так. Але напевно людям, які не стільки схильні до християнства, настільки є щирими вірянами, для них це було дивно, як вона відпустила таку ситуацію. То звідки взагалі брати ось цю силу, щоб навчитися пробачати взагалі ось навіть такі речі, в першу чергу згадуючи слова Христа. Без мене не зможете творити нічого справді доброго. І розуміючи це, ми просимо Бога, Господи, допоможи нам. Чи це в якихось невеликих наших подвигах, чи трудах, напрямках, чи в більш суттєвих. І те, що сталося з цією жінкою, це дійсно дуже благородний вчинок. І на це потрібно мати дуже велику силу віри, благодаті і допомоги Божої. І це приклад багатьох святих. Це приклад біблейний. Ми якраз і маємо ці приклади і не тільки в книгах, а ось живий реальний приклад справжньої релігійності, коли людина пробачає те, що логікою пробачити неможливо. Ми вже в розмові проговорили трошки про дитинство. Що навіть, ну якщо з дитинства дитині прививають, що вона має просити пробачення за такі то речі, це стає звичкою і, ніби ну, не настільки усвідомленим словом, пробач. А як правильно виховати дитину так, щоб для неї це було справжнім таким процесом для її душі? Ми втрачаємо хороші напрямки освіти і виховання. З самих маленьких років життя? Дитина повинна вміти бути вдячною і об'єктивно оцінювати себе і оточуючих. І батьки якраз як зернятка мають всіювати зернятка цього вчення дитині. І це правильно, це неправильно, це добре, це недобре, це небезпечно, це менш небезпечно. І поступово привчаючи дякувати за той суп, який мама нагодувала, за випрану одежу, за те, що мама допомогла прибрати кімнату і багато чого іншого. Якщо діти будуть своєчасно дякувати батькам за це і вміти визнавати свої помилки, то вони, думаю, в цьому плані не будуть мати проблем. Я гадаю, що ось саме вміння пробачати і просити пробачення, варто пов'язати трошки із сповіді, тому що коли ти йдеш на сповідь, розказуєш про свої гріхи, ти ніби як і просиш вибачення у Бога за те, що ти скоїв. Комусь е, це дуже дається важко. Як правильно себе до цього підготувати? Ну, Розумієте, нам потрібно, що ми приходимо до Бога, і Бог каже так: якщо ти маєш щось на свого ближнього і хочеш помилитися. В першу чергу іди помирися своїм ближнім, тому що твоя молитва не буде мати сили для тебе в першу чергу, не для Бога, бо молитва це для нас корисна. І в такому напрямку, помирившись з кимось, ми можемо якісніше звершувати цей наш напрямок. І взагалі, для того, щоб мати якісні плоди в духовності, в релігії, ми мусимо розуміти, що є, скажімо так, вказівки Бога. Про ті чи інші настанови, напрямки життєві, які підказує нам. Той же, та ж же молитва «Отче наш», до якої ми вже прибігали. Що... І оставить нам так, як і ми оставляємо. І ті люди, які до цього не привчені, хай читають літературу, хай йдуть спілкуватися з священниками, кажуть про ті речі, які їх реально турбують. В більшості з людей є так званий штучний бар'єр ну, Такої незрозумілої боязні, а що про мене подумають? Гордість, скрита гордість. А от я відкрию свої карти, а мене будуть сприймати як людину, а, слабий такий щабель. <світтє> Ні, якраз прощають сильні люди і просять прощення, сильні люди. А люди горді, вони ніколи не бувають винуваті. Завжди винуватий хтось десь, колись, але не я. Я завжди правий. Ми вже поза кадром з вами трошки зачепили тему того, що ось на старше, старше покоління, люди уже похилого віку, вони якби більше розуміють так, що пробачати і власне просити пробачення дуже важливо. І дійсно, інколи ми не замислюємося, що в деяких ситуаціях ми б мали це зробити, але не робили, і вже лише з часом усвідомлюємо це. Як гадаєте, чому? Ну, давно вже сказані слова, що якби молодість знала і якби старість могла. Той досвід, який ми накопичуємо в літньому віці, він безцінний. Але ми за нього віддаємо життя. І занадто пізно інколи він доходить. І потрібно нам, молодим людям, на це зауважувати, розуміти це. І намагатися зупиняти себе. Розуміти, що занадто багато часу може пропливти, поки ти на своєму досвіді. Дійдеш до тих чи інших істин, реальних об'єктивних істин? І тому бажано прислухуватись до людей, дорослих, читати святе письмо, читати повчання святих отців це те, що допомагає нам не впасти в великі крайності. Угу. А як щодо того, коли, наприклад, людина зібрала всю свою силу в те, щоб попросити пробачення, а її не вибачили? Як їй з цим змиритися? Деякі вчинки потрібно дійсно дуже суттєво, скажімо так, потрудитися, щоб отримати вибачення. Є речі, коли ти комусь наступлюєш на, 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 на зуття і вибачаєшся, це одна справа. Інша справа, коли людина досить суттєво комусь наслідила в житті і одне вибачення не обійдеться. Коли батько чи мама. Які, по молодості залишили своє дитятко в інтернаті, і прийти потім до дитини і сказати, і ніколи її не бачивши, прийти потім, сказати, що одне слово, прости, цього буде замало. Все має бути якось об'єктивно оцінено. І той, хто винуватий, якщо він на шляху до каяття, він відчує потребу і буде намагатися не один і не два рази вибачитися. І навіть якщо тобі сказали, що тебе вибачили. Справжня людина, яка шукає кайтя, вона ще перепитає: ти точно мене вибачиш? Ти точно мене вибачаєш? Ти приймаєш мене в своє серце. Це потрібно зробити і не боятися того, що нам відкажуть. Тому що дійсно гордість частенько нам мішає адекватно і об'єктивно оцінювати свій стан. І духовності, і відношення навколишніх до нас. Як щодо тих людей, які просто не можуть сказати ці слова, які показують це вчинками? До прикладу, ось я пам'ятаю в дитинстві, у мене було таке, коли я там у мами не могла за щось попросити пробачення, я їй сама робила листівку, в якій я це писала, але сказати не могла. Як навчитися говорити це? Прекрасно, це перші кроки. От зараз на прощену неділю, про яку ми теж згадували за кадром. Дуже багато людей в інтернеті один в одного просили вибачення. І, як правило, Тартинками. як правило, в тих, ким вони зовсім нічим не, не завинили. Ну якщо це було щиро, це було таке невеличке, легеньке тренування. Але потрібно вибачитися перед тими, перед ким ми реально завинили. Це набагато складніше. І тут треба теж поступово себе привчати. Спочатку в собі, в думках і в почуттях розібратися. І навіть якщо ми праві, але той інший не йде на поступки показати приклад. Розумний приклад. І якщо ти, як правило, кажуть, що вперше вибачається той, хто дійсно дорожить відносинами, а не той, хто винуватий. Це, як правило, завжди. І не буде тими двома баранчиками на тій одній перекладині, які не могли один одному поступитися. А повинна показати приклад. І якраз е, через таке зусилля над собою, коли дійсно хтось е, винуватий і невинувата людина просить прощення, це несправедливо, реально. Але це якраз показує благородство. Це показує величезний приклад благодаті, який в людині. І якраз ця людина допомагає тій людині, яка не мічна, е, в, тій, в тім його стані е, зробити над собою зусилля. Це дуже цікаві речі і дуже важливі. І якраз за таке терпіння, за таке прощення Бог дає людині благородство і благодать. Але ж тут не йдеться мова про те, щоб постійно це робити, в якийсь момент треба розуміти, що все. У якому разі, толстовське вчення про все прощення, воно ніяк не пов'язується з образом Христа в новому заповіті. Ми бачимо його, який досить. Такі конкретні зауваження робить церковним діячам, політичним діячам, які зовсім не беруть до уваги людські долі і життя. Ми бачимо, як він виганяє кнутом в руках тих, хто займався простою торгівлею біля храму. Якщо потрібно навіть життя покласти заради своїх ближніх. Господь каже, що немає більшої любові, ніж тоді, коли хтось покладе своє життя заради своїх ближніх. І це якраз і показує нам, що не всі речі ми можемо прощати. І така річ, поки нас не примушують до гріха, ми можемо простити легко. Якщо ж іде нам таке нав'язування гріха, ми не можемо тут скорятися. І якраз християни признають різні політичні, капіталістичні інші склади, комуністичні навіть до тих пір, поки не йде прямий призив до гріха. В цих умовах, в будь-якому, навіть в рабо, такому в рабському, як це називалося, феодальний і рабський лад. Так, так, рабовласницький лад. Навіть ми чуємо слова апостола Павла, що покоряйтесь не тільки добреньким господарям, але й злим, крім гріха. От гріху християни не мають покорятися. І коли ми чуємо з уст можновладців, представників влади чи політики про якісь речі, які торкаються якраз моралі, духовності і гріха, з цим ми погодитися не можемо. І оці речі ми прощати не можемо і не будемо. І останнє питання. Бувають ситуації, коли треба навіть навчитися пробачати себе. Ми часто чуємо в пориві емоцій, коли кажуть, я собі цього ніколи не вибачу. Як вибачити собі? Мати на увазі, що, як правило, це по гордості. Це завищена самооцінка. от Я собі цього не пробачу. Дійсно, воно має межу, воно має місце, але не потрібно тут перестаратися. Тому що, якщо ти тільки в собі намагаєшся зібратися без Божої допомоги, не зможеш об'єктивно, адекватно вийти з цього сухим. І, як правило, Ворог наше спасіння шукає будь-яку щілинку, щоб зачепитися за те, щоб нас збити із сліху. І от я собі кажу, що я завтра буду по-інакшому жити. От я, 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 я. І завтра стаєш, і от хочу завтра краще поститися. хочу завтра краще молитися, хочу про когось не думати погано. І замічаю в кінці дня, що в мене ні по жодному пункту цього не було. І тому і пише святе письмо: якщо ви щось хочете робити, просіть Бога допомоги. І знову ж таки повертаюся до цих слів Христа. Без мене не зможете справді хорошого зробити нічого тут на землі, тому що цей світ, він, як правило, змішаний з гріхом. І навіть самі хороші речі вони часто змішані з гріхом. І не варто надіятись тільки на себе, а з Божою допомогою потихеньку-потихеньку виходити з тих обставин, на яких ми знаходимося. Дякую гарно вам за розмову. Наостанок, що побажаєте нашим глядачам. Не забувати всім нам, що прощення це одна із запорук для того, щоб досягти царство Боже. До цього нас призиває Господь, святі Отці, і цим постом, тим більше. Нам це дуже корисно для духовного свого довершення і для спасіння. Дякую, гарно. На цьому будемо завершувати програму. Вам дякую за розмову, глядачам за увагу і залишайтеся із телеканалом М-студіо.